Побратими його називали просто і шанобливо Іванович або Теща. Такий позивний танкісту Володимиру Тітарчуку з Чернігова вони дали, бо він постійно бубонів, повчаючи молодих воїнів і пильно слідкуючи за тим, щоб ті берегли себе. Він багато чому нас навчив. Він нас готував до справжньої війни, він вчив нас виживати в різних умовах і постійно говорив, що нам дійсно треба захищати нашу Україну. Володимир Тітарчук – один із тих військових, які героїчно захищали Донецький аеропорт. Він – кадровий офіцер у третьому поколінні і на війні не був новаком, бо вже мав бойовий досвід, брав участь у миротворчих операціях у країнах Африки, а на фронт поїхав добровольцем. Він сказав, ні, я піду, я не можу так сидіти, тому що він уже коли починався Майдан навіть, він вже так сидів, телевізор дивиться, каже, ні, каже, це просто так не закінчиться, це буде війна, каже. Він уже відчував, він казав, що буде війна. Володимир Тітарчук був із тих бійців, яких бойовики називали кіборгами. Він брав участь у запеклих танкових боях. На своєму Т-64 він щодня виїздив до Донецького аеропорту, підвозив набої, вивозив поранених, тримав оборону форпосту українських захисників. Володимир Іванович Тітарчук є зразком справжнього українського офіцера. Людини честі. Надійний помічник і, скажімо так, яких було мало в то время. Героїчна оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні. З 26 травня 2014 по 22 січня 2015 року. Володимир Тітарчук 10 місяців був у самісінькому пеклі війни. Збереглися кадри з документального фільму Леоніда Кантера «Добровольці Божої Чоти». Тут видно, як офіцер разом зі своїми побратимами відчайдушно захищає Донецький аеропорт. Коли от виїздив Донецький аеропорт, він майже кожного разу дзвонить, каже, все, я їду, моліться. А цього разу якось він, коли збирались, він не зателефонував вже. 14 жовтня він потрапив під смертельний обстріл, а 17-го від отриманих тяжких ран помер. За офіційними даними, під час оборони Донецького аеропорту загинуло понад 200 українських військових. А 16 січня став днем пам'яті кіборгів. Володимир Тітарчук похований на алеї героїв кладовища Яцево. Побратими, волонтери не забувають вшанувати його пам'ять. Ми стараємося чаще збиратися от іменно в такі дні, день народження Івановича. На День Збройних Сил України, День Захисника Вітчизни. Ми стараємося все зібратися тут, ну, вспомнити, обговорити. Уже 5 років пройшло, ми все пам'ятаємо і ніхто його не забуває. Чернігівська загальноосвітня школа номер 1 з поглибленим вивченням іноземних мов також шанує пам'ять кіборга. Тут навчається його син. Колектив навчального закладу проводить виховні години для учнів. У музеї школи зібрані речі та фотодокументальні матеріали, які розповідають про героя. Де не з'являвся Володимир Іванович, він завжди був в центрі уваги. От є така категорія людей, якщо й немає, тихо, сумно, тільки з'являється, ну, начебто сонечко, за хмарки визирає. Отак Володимир Іванович. Ім'я Володимира Тітарчука вписане в книгу пам'яті героїв Сіверського краю. Про легендарного кіборга йшла мова і в теленарисі, а були спочатку хлопчики, що телеканал «Новий Чернігів» реалізовував в рамках бюджету участі минулого року. Він назавжди залишиться в історії свого міста і країни в числі славних героїв-захисників рідної землі.